Клала, почечки клала, марену деревце зелене оквітчала. Ну а хлопці накопала, цілу ніченьку не спали, опудало купальське споряджали. Ось і оквітчена марена, дівчата добре ми постаралися. Очевидно, наша марена буде краща, ніж у той хлопчачий купала. Хто зна, хлопці здатні на будь-які витівки. Купала, купала, де ти зимувала? Зимувала в лісі, ночувала в стрісі. А чого це ваша марена, як курка варена? Краще подивіться на свого купала, весь обідраний, наче пси покусали. Накопала була, сорочку забула, не піду додому, боюся сорому. А чого це ти на мене усе поглядаєш, не доріс маленький? Ой, дівчата, перший погляд завжди обманенький. Стережіться ви мене, бо я удаленький. Ой, дівчата, погляньте на цих соколів. Такі дужі, а супуть, як міхи. Головне старався кидати віночки і вести на ножки. Дівчата, я до всього тут же звик. Та як де? Ми тут одразу наперед. Старий вже водяник. І не бійтеся води. Ідіть з віночками сюди. Нема села без криниці, а криниці без водиці. Без снігу сумна зима, а без русалок Івана Купала нема. Зайшло сонце, погасло. Ми прийшли на Купала. Танцювати, співати, долі собі шукати. Де є веселощі, русалки там завжди. Ой, подруженько, як же хочеться мені танцювати. Ну добре, досить. Русалки, всі до мене. Всім дозволяю купатися, над водою гратися, пускати віночки. Вести та ночки. Дівчата, сідайте у човен та пливіть рікою вінки пускати. Нехай вода донесе їх до ваших сучок.
Зелена травиця, стелиця низенько, коло мене гориця, в річці низенько. Пане сонце зійде до сходу, я пущу віночко, на боку знову дитинство, схопає, буде небо. Радуємося купальському вогню, хай згорить ньому вся нечиста сила, все відшите і старе. Вийди, діду водяник, вийди, вийди, слепини. Сонце зійде